Для участі у скандинавській ходьбі реєструється Еля Христенко. Жінка розповідає, до Тернополя переїхала з Луганщини на початку повномасштабної війни. Скандинавською ходьбою не займалися. Така нагода випала, ну, щоб не спробувати себе в цьому виді. Видали палки, видали навушники. В навушниках буде тренер розповідати, як треба буде пересуватися. Спорт важливо, здоров'я важливо. Тим більше маємо вже надію повернутися, треба бути сильною. Перед початком здорової прогулянки – інструктаж. Виставляємо палички перед собою, 90 градусів кут. У лікті зігнута рука, от чобіток, дивиться назад. Чобіток – це те, що у вас внизу палички. Ось така накладочка, ми одягаємо палички, як рукавички. Розщипнули, засунули ручку так, щоб пальчиком в отвір, і защипнули. Ми крокуємо з п'яточки на носок, і навхрест ручки у нас і ножки йдуть. Права нога, ліва рука, і навпаки. В скандинавській ходьбі учасників заходу навчає інструкторка Світлана Полякова. Скандинавська хода – це дуже така активність, яка не має практично протипоказань. Це те, що дає рухливість, це те, що дає циклічні навантаження, це те, що дає здоров'я. Серед учасників здорової прогулянки – 72-річна тернополянка Марія Лук'янська. Жінка розповідає, чому вирішила зайнятися скандинавською ходьбою. Бо я не є здорова, в мене хрижі позвоночнику, я собі сама займаюся, але так чуєш відгуки, що то ніби допомагає, і мене зацікавило. Підтримати бабусю прийшов 8-річний Дмитро. Куди бабуся, туди і я. Для участі в проєкті «Здорова прогулянка», організованого Міністерством охорони здоров'я України та Центром громадського здоров'я, долучилися близько 150 людей, розповіла координаторка заходу Ірина Муса. 100 людей у нас зареєстровано онлайн, але дуже багато людей просто прогулюються і приходять незаплановано. Здебільшого це люди похилого віку, але люди активні, які цікавляться здоровим способом життя, люблять спробувати всякі різні нові речі. Прогулянка скандинавською ходьбою тривала 20 хвилин. Учасники вирушали від причалу, проходилися набережною уздовж парку Шевченка та поверталися назад. Однією з перших дистанцій пройшла 70-річна Наталія Холодар. На такій прогулянці вона вперше, каже жінка. Мені дуже цікаво, я з задоволенням пройшлася і настільки задоволена, що по неділях тут будуть група є, збирається, я думаю, що буду відвідувати. Надіюсь, це дуже, дуже добре. Тут кровообіг, правильне дихання, правильно ступати. Любов Гадомська, Андрій Бодак, Суспільне новини, Тернопіль.